на заняття по медичній евакуації, приближеній к бойовим діям. 9 часов. И відпрацювання його подальша евакуація на МТЛБС, де була надана допомога санінструкторами, долікарська допомога. Анатолій, поранений чим? Осколок. Осколок. Ясно, все. Козачі, так. З головою порядок, все. Молодчинка. Череп цілий по передворітінням, все. Цілий, все. Анатолій, що крім ноги ще турбує? Голова кружиться. Голова кружиться. Рота була? Ні. Не рвав. Добре. Давлення 120 на 80, норма. Добре, тримає, хорошо. Тримає. Живот є, все, прийшов, добре. Покриваємо. Так. Все, ми готові, можна їхати. Все, ми готові. Цілі кості. Резиночку. Я Клаус, прийом. Прийняв 1-300. Час 12.13. Час прибуття. 30 маленьких. Прийом. Помагайте внизу. Як правило, травми відкриті. Так, відкриті травми, тому що вони обумовлені ранівими факторами, такими як осколки, пулі, тому завжди є пошкодження. І це, на жаль, це типовий варіант. І рідко буває травма, яка не супроводжується пошкодженням судин і шкірних покривів. По ходу, практично не зупиняючись, тому що тут враховується фактор швидкості. А то я розходилась тут. Проте ні, доводити люди, є наш їдень. Надо їхніх і маємо дати. Разом за час. Підходимо скоро. Так, я вговорив. Коли всі схопилися, можу? На три. Раз, два, три. Накрили. Зверху одіяло. Так, захопили під нього, під нього, під нього. Дитина не зверху. То есть это по месту, где были проведены занятия. Здесь была передача, где уже надается лікарська допомога с элементами квалифікованої допомоги. Для чого ці заняття проводяться? То есть это відпрацювання медичними підрозділами їх постоянної бойової готовності і засікання времени, потому что, как говорится, золотой час для пораненого.